Не шкодуючи сил, енергійно та заряджено, закарпатські спортсмени готуються до чемпіонату світу з кікбоксингу, який проходитиме в Туреччині з 30 жовтня по 6 листопада. Наша команда Закарпаття буде виступати по кікбоксингу «Іска» і по греплінгу. В цьому році слово «тяжко» – це навіть не слово, тому що їм прийшлось і фізично, і морально, і фінансово згрупуватися і йти вперед, тому що треба країну нашу захищати на всіх фронтах. І ми покажемо, що ми найкращі. Ну, нічого, так як вони спортсмени, вони вже не маленькі дітки, вони вже ого-го, то вони все зможуть і все подолають. Щоб у нас був мир, щоб у нас була перемога, щоб всі були живі і все було у нас добре. Серед спортсменів, що представлятимуть країну на міжнародній спортивній арені, Володимир Голуб. Призер світу з кікбоксингу та змішаних єдиноборств. Чоловік здобув чимало спортивних титулів та перемог у світі спорту. Проте, коли виникла потреба захищати батьківщину, не вагаючись, пішов до воєнкомату. З 24 лютого, коли пішло повномасштабне вторгнення, да, Російської Федерації на Україну, ми, довго не думаючи, пішов записатися в воєнкомат кудись, от, щоб захищати вітчизну. Мене направили в Мукачівський територіальну оборону, 70-й батальйон. Одягнув військову форму, пройшов навчання, взяв до рук зброю і відправився на фронт. Та спорт – це справа всього його життя. Тому навіть у таких умовах намагався підтримувати фізичну форму. Спортом я займаюся з самого дитинства, з 5 років, бо починав там спочатку з гімнастики, потім боротьба. До 20 років я займався боротьбою. Потім з 20 років мені подобався кікбоксинг, ударна техніка. Я почав для себе вчити ще й цей вид спорту і потім став вже по цьому спорту і виступати. Спочатку я виступав по змішаним єдиноборствам, по змішаним там, де боротьба і ударна техніка. Потім я вже перейшов чисто ще й на кікбоксинг, бо діткам подобається. І коли я вже став тренером в 35 років, можна сказати, я прийшов до тренерської посади, да, то почали розвивати ще кікбоксинг. Сьогодні Володимир уже президент Федерації кікбоксингу України «Іска» в Закарпатській області. Президент Федерації зі змішаних єдиноборств Закарпаття. Майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу «Іска». Кандидат у майстри спорту з греко-римської боротьби та майстер спорту зі змішаних єдиноборств. Для чоловіка то важливо бути в формі, ще сам займаюся, сам стараюся виступати на змаганнях. Я от на останній в Україні я став чемпіоном України, був добрий бій з хлопцем з Херсону. От я як збірник України їду представляти нашу Україну на чемпіонаті світу, от, як спортсмен, не тільки як тренер, ще й як спортсмен. Ще до війни на чемпіонаті світу Official K1 Open Amateur World Championship Володимир здобув почесне срібло. На міжнародній арені, то в Будапешті, в Румунії, в Словакії я виступав по змішаним єдиноборствам. Я ще був професійним колись арені, виступав в клітці, як то кажуть, в октагоні. Кілька місяців чоловік мужньо боронив батьківщину від російської навали на передових рубежах. Зараз готується відстоювати честь країни вже в якості спортсмена. Каже, командування з порозумінням до цього віднеслося. Дякую ще за таку можливість Збройним силам України, Міністерству спорту, що предоставляє таку можливість представляти нашу країну на міжнародній арені, да, на чемпіонаті світу серед спортсменів. І також, щоб знали, що українці можуть битися не лише і на фронті, можуть битися і також і на міжнародних змаганнях. Також хочу висловити вдячність нашому командиру батальйону 70-ї Мукачівської територіальної оборони військової частини А-70-84.
Продемонструвати свої спортивні здібності та козацьку силу випала честь ще одному закарпатському спортсмену. Підготовка проходить дуже важко. По 2 тренування на день, плюс дієта. Вагу скидую. 10 кілограм вже зогнав, сталося ще 1,5 кілограм. Лоу-кік – 70 кілограм. Я підтримую Збройні Сили України і для нас теж дуже важливе завдання – показатися, представити нашу Україну на міжнародній арені. Цьогоріч настрой спортсменів особливий. Кажуть, нічого не страшно. Перемога обов'язково буде на всіх фронтах. Скажу чесно, як 18 років вже в тренерстві і в 30 років в спорті, в цьому році нам не важливо, хто наші опоненти. От так. Тобто ми прийдемо, ми завоюємо, ми переможемо. Тільки вперед! Віримо в перемогу, ні кроку назад. Слава Україні! Героям слава!